У бесідках Берездівської громади бібліотеки немає. Один із 130 жителів села, 79-річний Михайло, розповідає, дерев'яну бібліотеку розібрали в 80-х. Там був клуб, а бібліотека така була, аж туди до магазина ближче. Дозволили, а що ж? Чи треба зараз у бесідках бібліотека і чи ходили б місцеві читати книжки, чоловік говорить. Бібліотека вже нема кому. А от клуб, продовжує Михайло, не завадив би в селі, та згадує, і він, і односельці любили ходити в кіно. Особливо, як індійське кіно було, то клуб, повен клуб. Староста бесідок Андрій Яцюк розказує, клубу та бібліотеки в бесідках немає, і їх ніде розташувати, та такі заклади, каже, потрібні. Я сказати, навіть якщо одна людина бажає читати, то вже не є потреба, щоб була бібліотека. Ми не можемо сказати, що людина має право мати доступ до бібліотеки, до клубу. Бібліотека і клуб, говорить староста, мали розташовуватися в цій недобудованій споруді будинку культури. Його в 80-х почав зводити своїм коштом колгосп, а завершувати не було кому. Андрій Яцюк каже, приміщення аварійне вже років з 10 і його не добудовуватимуть. Та коли хтось із жителів бесідок хоче почитати книжку чи журнал, їх передають соціальним працівником із книгозбірні сусідні Хвищівки чи Великого Правутина. Послугу на дому, щоб можна було замовити, сусіднього села доставити ту книжку. Голова громади Віктор Васьковський каже, бібліотеки, які були в селах, не закривали. Та кількість бібліотекарів, говорить, зменшили, бо змушені економити. І один бібліотекар на 2-3 сели. І один день працює в одному селі, другий день на другому. Так, певна черговість, графіки. Одразу в двох бібліотеках Великого Правутина і Хвищівки працює бібліотекарка Галина Корсун. На роботу Великий Правутин з Хвищівки за 10 кілометрів її возить жигулями чоловік Андрій. Автобус в Хвищівку заїжджає двічі на тиждень. Зимою в основному конячкою. Конячкою приїжджаємо, санки запрягаємо, вперед. Сьогодні Галина працює у Великому Правутині, і до неї іде за новою книжкою 73-річна Валентина Урбанчук. Жінка говорить, з городів усе зібрала, можна й почитати. Читаю газети, книжечки. Анжеліку. Анжеліку прочитала, Роксолану дивлюся кіно, зразу читала, потім стало кіно, зараз художня література. Галина Корсун розповідає, у цій бібліотеці в неї 280 читачів. По 10 чоловік приходять, є 7, є 15. Як коли я проти того, щоб закривати бібліотеки. Якщо є в селі бібліотека, є інформаційний центр, значить живе село. Голова громади розповідає, капітально відремонтували будинок культури в Берездові, де є велика книгарня, танцювальний і концертний зали. Тут є комп'ютер, є Wi-Fi, є зв'язок, є інтернет. Бачите, вишка рядом, це все. Тут проблем в нас нема. Один клуб центральний повинен бути, де концерти, все інше, це в інше ми тут проводимо. Бібліотекарка Надія Прилуцька розказує, в її закладі 500 користувачів із 5 сіл. Найактивніші, каже, школярі. Вони, ви знаєте, як ще люблять отам сісти за столиком і просто кажуть, а можна ми почитаємо? Зі слів голови, капітальний ремонт будинку культури, де розташовується бібліотека, коштував 10 мільйонів гривень. 8 надав Державний фонд регіонального розвитку, 2 – громада. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.